Такі ракетопадіння і аварії в Росії вже звична справа. Напередодні американський канал CNBC, посилаючись на свої джерела в розвідці, повідомив, що Росія випробовувала міжконтинентальну крилату ракету «Буревісник», або як її ще називають «Skyfall», щонайменше 5 разів. І всі вони були провальними. Найдовша ракета з ядерною установкою протрималась у повітрі 2 хвилини, а найкоротший політ тривав 4 секунди. До слова, військові експерти кажуть, що це надзвичайно складний проект. Мовляв, не дивно, що ракети не летять. Я взагалі дуже скептично ставлюся до цієї ракети. Її, звичайно, можна тестувати на випробувальних стендах, але це вже саме по собі дуже складно. Але проводити льотні випробування практично неможливо. Як тільки ракета входить в активну фазу, вона починає випромінювати радіацію, а коли летить, то залишає радіоактивний слід. А їй же ще треба десь приземлитися. Я вважаю реалізацію проекту такої ракети дуже малоймовірною. І поки спеціалісти говорять про тотальний провал «Буревісника», російські військові рапортують про успіхи. То чому у Кремлі так приховують правду? Чому вона не готова визнавати, це зрозуміло, бо пропаганда розповідає про небияті успіхи в усіх цих сферах. Сам Путін розповідає про те, що щось там нове придумують, хоча всім спеціалістам, яких я читаю, що іноземним, що російським, більш-менш нормальним. Але вони кажуть, що це все, що каже, про що розповідає Путін, це все ще було видумано ще в Радянському Союзі. І більш того, Радянський Союз, навіть за своєю неефективною економікою, все одно відмовився від деяких видів зброї, які зараз Путін намагається просувати як сучасну модернову якусь зброю. До прикладу, у 2018 році Путін вперше похвалився новою ракетою «Буревісник» і навіть показав нібито кадри з випробувань. Тоді «Буревісник» дуже потужно розрекламували й в російському Міноборони. Цитую: «Це малопомітна крилата ракета, що низько летить та несе ядерну бойову частину з практично необмеженою дальністю, непередбачуваною траєкторією польоту та можливістю обходу рубежів перехоплення». Але на кого розрахована така брехня? Експерти кажуть, що це пропаганда на усіх фронтах. Мовляв, така демонстрація російської міці завжди була притаманна Росії. Особливо подібні речі полюбляють пропагандистські ЗМІ, які завжди вихваляють російську зброю. Навіть якщо це брехня. Для внутрішнього це показувати, що Росія могутня країна, яка і далі продовжує традиції Радянського Союзу, щось претендує, хоча цифри абсолютно це не підтверджують. Ні в чому. Росія останні 6 років падає все. Падає рівень економіки, падає ВВП в світовому масштабі, падають зарплати, падають доходи населення, але є ракети. А для зовнішнього, це коли ти раціонально все пояснюєш, якщо там експертам, спеціалістам, то в основному маячня чи понт, грубо кажучи, да, кажуть по-простому. Путін виходить раз в рік, зображує себе полунапівбожевільного і розповідає якісь страшні історії про те, що, як він давав інтерв'ю в минулому році, що якщо в світі не буде існувати такої держави, як Росія, то нащо цей світ взагалі буде існувати? Та повернімось до самих ракет. Насправді проблеми не лише з «Буревісником». До прикладу, візьмемо розробку гіперзвукової ракети «Авангард», яку Росія вважає пріоритетною. З нею теж біда. Вона злітає, а потім втрачає керованість і падає. І жодних успіхів. Але чому ракети падають? Експерти кажуть, що виною всьому технологічна відсталість Російської Федерації. Не можна, ти 10-20 років нічим не займався, потім бамс, зайнявся, в тебе все вийшло. Звичайно, це потрібно, щоб науковий склад, просто величезний комплекс, величезна кількість людей виїхала з Росії, яка вміє займатися цим. Інша частина, яка виросла, вона не вміє цього робити, бо всі ці дипломи і таке інше, вони купуються просто. От все це призводить до того, що просто ракети не літають, а в космосі невідомо, що відбувається. Росія втрачає первенство певне, яке було. Воно було ще років 15 назад, вона зараз навіть не друга і не третя. Попри те, що в Сполучених Штатах прекрасно знають і розуміють справжній рівень російської псевдонової зброї, проте про всяк випадок воліють модернізувати власну. Вже зараз хвастощі Путіна підштовхнули США до розробки нових балістичних ракет і модернізації підводних ракетоносців, бо на будь-яку дію завжди є протидія.